Вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина». Денний випуск новин. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. Вчора в селі Йорданешти Глибоцького району сталося ДТП, внаслідок якої загинула дитина. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Чернівецької області. 32-річний водій не впорався з керуванням, авто перекинулося. Від отриманих трав на місці події загинув 2-річний хлопчик. Ще троє пасажирів знаходяться у лікарні. Результати медичного освідування показали, що водій був п'яний. Наразі слідчі розпочали кримінальне провадження. У Чернівцях відзначили учасника АТО Вальтера Шефера, який з перших днів бойових дій на Сході обороняв Луганський напрямок. Нагородили військовослужбовця у 37-й школі, випускником якої він є. На сході України Вальтер Шефер перебував півроку. З травня 2014-го сьогодні його нагородили відзнакою командувача військ оперативного командування «Захід». 14-й рік всіх спонукало одне тільки – ти щось робити. В обід отримав повістку, вечором я вже був в частині, вже отримав форму. На схід ми попали 10 травня в Луганську область, коли я був в аеропорту. Ну, це було саме так скажемо, важке випробування за цей весь час. Дуже багато пережив, дуже багато тепер має друзів, знайомих. Це справжні друзі, з якими хочеться зустрічатися, з якими хочеться спілкуватися. Є дуже багато людей, хлопців з 14 року, які взагалі не мають ніяких нагород. Взагалі. Тому отримувати такі відзнаки – це дуже приємно. Ну, це значить, що в нас не забули. До Дня захисника України, який відзначають 14 жовтня, нагородять 4 буковинців, які перебували на сході України з травня 2014 року. Міжнародний аеропорт Чернівці посів 2 місце у всеукраїнському конкурсі «Аеропорт року. Успішний старт» серед тих, хто обслуговує до 300 тисяч пасажирів. Переможців визначали за збільшенням кількості пасажирів та рейсів у порівнянні з минулим роком. Тему продовжує Алла Подлєсна. За останні 9 місяців аеропорт обслужив більше 60 тисяч пасажирів. За увесь минулий рік – до 42 тисяч. Аеропорт не може розвиватися сам по собі. У нас потенціал дуже великий. У нас прораховано, що ми можемо вільно, є попит на пасажира. От зараз при нормальній інфраструктурі ми б могли обслужити до 500 000 пасажирів. І такий пасажиропотік, враховуючи, що сусідні аеропорти практично не працюють в сусідніх областей, ми можемо це зробити. От Сучава це зараз робить, туди літають серйозні літаки, туди літають лоукости. До нас навіть є запити зараз від лоукостів, але ми не можемо їх прийняти. Цьогоріч аеропорту закупили нові машини для обслуговування літаків. Утім, стоять вони на злітній смузі, яку через брак грошей протягом останніх 10 років не реконструювали. Наразі смуга в тріщинах і потребує капітального ремонту. За програмою розвитку аеропорту, покриття смуги відремонтують та продовжать її на 300 метрів. Відтак аеропорт зможе приймати літаки різних розмірів. Влітку з Литовища здійснювали 2 міжнародні рейси. Наразі їх припинили, тепер курсуватиме щоденний літак Чернівці-Київ. У нас дуже вигідне розположення географічне. У нас границя, от вона, рядом. Тільки злетів, він вже одразу за границею виходить. Все упирається в спонсори, в фінанси. Цей рік ми показали, ми мобілізувалися, ми показали, що можна зробити максимум при тій існуючій інфраструктурі, яка у нас є. При тому стані смуги, при тому стані наявності техніки, при тому персоналі. От, і тому ми і переживаємо, що якщо, скажімо, не прийняти своєчасних мір, навіть якщо там, не кажучи вже про реконструкцію аеропорта, але хоча б про поточний ремонт смуги і перону, з тим, щоб ми могли хоча б це закріпити. Тому що якщо не буде зроблено, скажімо, не буде інфраструктура проведена, то, в принципі, цей такий успішний рік може стати і останнім успішним. Обсяг додаткового фінансування аеропорту на наступний рік будуть розглядати 25 жовтня на сесії Чернівецької міської ради. Алла Подлєсна, Олена Дуняк, телеканал «Буковина». У Чернівцях відбувся фестиваль гуцульської культури, в якому взяли участь музиканти та народні майстри з Верховини. Які весільні традиції вони зберігають і досі, розповість Дмитро Заня. Понад 200 учасників показували гуцульські весільні традиції. Дівчата вінчаються в автентичному одязі, а весільне платі одягають в день розпису. Волосся заплітають під народні співанки. Не дай свою росу, косу без братів розплесні.
Це постоли, взуття гуцульські, святкові, з телячої шкіри. Далі йдуть капці. Капці – це таке, як із сукна, як чоботи, високі. За ними йде сорочка вишита і покривається запасками, підперезується попрушкою, щоб вони все гарно трималися. Це кожух, кіптарик. Він обов'язковий, і навіть якщо й жарка погода, але він з овечої шкіри, так що він навпаки вбирає вологу. На Гуцульщині хлопець одружиться у головному уборі. Місцеві називають його «крисання». Такі капелюхи Марія Потяк робить понад 10 років. Навчив цьому ремесло батько. Що за гуцул без крисання? Це такого не може бути. Треба до трьох тижнів, треба, щоб зробити штуку крисаню цю, бо за те, що вона там і капелюх обробити, бо це з простого фетра. У нас так у гуцулів так і завжди є, ми дуже любимо гарні кольори, такі яскраві. І це так виробляється. Василь Максимік приїхав до Чернівців показати національний костюм, якому вже декілька десятків років. Це є довбушивка. Це ще за довбуша на цій капелюхі. Довбуш ходив лісами, всі дожджі, а воно вкривало йому добре голову. Та й волос той, що він носив, де я. Тут носив, гроші носили в цьому. Тут порох для пістолета. Це порошниця називається. Це бартка, це була та й защита гуцула. На фестивалі гуцульської культури прощали національними стравами, готувало їх просто небо. Я поставив черпак, він стоїть, він не падає. Так має бути, так справні богарі готуються. Роман приготував богарич. Раніше він варив цю страву на сході України під час виконання службових обов'язків. До цієї страви входить три види м'яса. Як правило, це є свинина, телятина, баранина. Також я додаю, там є квасоля. Картопля, морква, цибуля, болгарський перець і спеції, звичайно. Без душі, без того, що ти докладаєш свою любов, страва не буде корисною, вона не буде смачною. Вишивані сорочки та рушники, вирізблені дерев'яні вироби, гуцульський прикрас – усе це можна було придбати. Аби це дійство відбулося у Чернівцях, з міського бюджету витратили понад 40 тисяч гривень. Раніше фестиваль гуцульської культури відбувся у Львові, Івано-Франківську та Полтаві. Дмитро Заня, Сергій Третяк, телеканал «Буковина». І до новин спорту. У Чернівцях відбулися триденні всеукраїнські змагання з гірського велоспорту «Маунтенбайк». Як виступили буковинські велобайкери серед 16 команд з різних областей України – дивіться в нашому сюжеті. Вже сьомий раз нинішнього сезону на буковинських крутосхилах проходили змагання національного рівня, чемпіонати України, фокрос, фінали у видах, шорт-трек та крос-кантри і фінальні кубки перегони у цій же кросовій велодисципліні. 16 команд з провідних регіонів розвитку гірського велоспорту – Київ і Вінниця, Чернігів і Донецьк, з Луганська і Кропивницького, Полтави, Одеса, Рівного, з Харкова – три команди. Чернівчанин Богдан Кушнірюк у юнацькій категорії виграє срібло на двох перших стартах – фокрос і шорт-трек. Зараз я йду поки що третім серед всієї України, найкращим спортсменом, топ-3. Хотілося б покращити результати. На останньому старті у Києві? В Києві. Я надіюсь, сподіваюся, що буде там кращий результат. Для буковинських велобайкерів всі три етапи пройшли успішно, підсумовує їхній медальний здобуток Анатолій Мельник. Загалом по всіх чемпіонатах, по особистому заліку, це 13 медалей. Якщо рахувати ще командний залік, це ще плюс 17 медалей. Якщо брати разом, це 30 медалей заробила тільки Чернівецька область. Залишилося ще одне змагання, які будуть проходити в Києві. Дві міжнародні гонки і заключний етап, фінальний етап чемпіонату України елімінатор, крос-кантрі елімінатор. Це буде фінальний етап, загалом їх всього 6 етапів. І от останній буде в Києві, де вже будуть визначатися, підбиватися підсумки всіх 6 етапів і виводити переможець. Ігор Савчин, Катерина Верблюга, телеканал «Буковина». Наразі це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 17-й годині на телеканалі «Буковина». Дочекайтесь.